ефір 7-го каналу продовжує лайв-студія. Я вітаю свою колегу Аню, вітаю тебе. Ти чула останні новини, що зараз можна буде літати до Мілану двічі на тиждень. Скажи, будь ласка, чи була ти в Мілані? І може якось полетимо туди на шопінг? Вітаю тебе, Галина. Чудова пропозиція. Ще не була в мене в фаворитах поки що Іспанія та Нідерланди, але я вважаю, що варто відкривати різні та ширші межі для себе, тому, безумовно, я приймаю твоє запрошення і сподіваюся, якщо нас відпустять з роботи, то ми втілимося цей задум у життя. Дякую тобі, Галина, за цікаві новини. Отже, лайв-студія в ефірі 7-го. Свою роботу для вас розпочинає Анна Полякова. За кілька хвилин в головній студії обговорюємо бюджет країни 2020 та умови МВФ, які були висунуті Україні. А вже о 19-й мій колега Євген Салтан разом з гостями будуть аналізувати перші півроку президентства Володимира Зеленського. Ну а зараз тисло до інших тем. Олег Гладковський вийшов із СІЗО. Його родина внесла заставу 10 мільйонів гривень. Колишній перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони покинув ізолятор близько 15.15. Сьогодні з пресою він майже не спілкувався, тільки зазначив, що продовжить голодування, яке оголосив після затримання. Адвокати екс-чиновника вже готують апеляцію. На підозрюваного наділи електронний браслет. Найближчим часом він планує провести брифінг для преси. Я буду захищати свою честь і гідність. Нагадаю, колишнього члена РНБО підозрюють у можливій причетності до фінансових оборудок в «Укроборонпромі». Більше на цю тему говоримо з Валерієм Клочком, експертом з політичних питань. Валерію, вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, бачили ваш допис у Фейсбуці. Наскільки я розумію, ви вважаєте таке рішення і взагалі суму застави в 10 мільйонів досить такою сумнівною для фігуранта цієї справи? Ну, звичайно, тому що давайте звернемося трохи до історії. Ну, вже не до того, що Свинарчуку Гладковському висунули там 100 мільйонів Генеральна прокуратура як рівень застави, а дійсно до заяви, яка лунала ще з уст екс-генпрокурора Юрія Лиценка, який сьогодні перебуває у Лондоні, вивчаючи англійську мову, їсть там яблука на переходах. Ну, то, власне, його справа, смачного йому. Він ще 6 березня 2019 року сказав, що після 2014 року за цей період внесено, ну, тобто до моменту оголошення цієї заяви, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 480 кримінальних правопорушень на підприємствах державного концерну «Укроборонпром» і встановлено збитків на загальну суму в понад 350 мільйонів гривень. Це саме та структура, якою опікувався, ну і, власне, за роботу якої був відповідальним Олег Гладковський, який сьогодні вийшов під заставу. І це саме та структура, довкола якої був гучний скандал за часів розслідування журналістів «Бігус.Інфо». І розслідування це з'явилося в березні місяці цього року. І саме тоді генеральний прокурор неодноразово виходив на брифінги, пояснював, що оптимум спецекспорт, різні там її фірми, які були причетні саме до цих справ, вони мають пряме відношення до Гладковського. І не випадково президент п'ятий України Порошенко звільнив тоді його з посади першого екс-заступника. Тому дійсно ця сума застави, вона є абсолютно невиправданою, як на мене. І я вважаю, що в цій ситуації слідчі НАБУ спрацювали недостатньо ефективно разом із САП, ну і Генеральною прокуратурою, саме в питанні підготовки підозри, аби сума застави була іншою. Звісно, що не можна стверджувати однозначно, що, мовляв, достатньо було підозри, яка була оголошена Генеральною прокуратурою, для того, щоб залишити за гратами саме Гладковського. Є положення Кримінального кодексу, яке дозволяє йому вийти під таку заставу. Але якби застава була 350 мільйонів гривень, і вона залишилась такою, тобто було достатньо доказової бази, то, мені здається, реакція суспільства була трохи іншою. Так, сьогодні він вніс 400 тисяч доларів, це еквівалент 10 мільйонам гривень, а якби це було 350 мільйонів гривень, то це був би еквівалент 14 мільйонів доларів.
Я думаю, що він би також знайшов цю суму, але б, мабуть, не лише в Україні, а в світі б розуміли, якими коштами володіє Сенарчук. Я, звичайно, ну не те, що там знаю достеменно, що вони в нього в сейфі лежать, але мало в кого сумнівів є, що це достатньо людина з величезними статками. Ну, зверніть увагу, 400 тисяч доларів не стали якоюсь там перепоною для нього, для того, щоб він вийшов під заставу. І справа в тому, що Гладковський робить заяву, що, мовляв, він ні в чому не винний, так, він буде доводити свою правоту, звісно, це нормально, він буде захищатися. Але давайте згадаємо, знову ж таки, попередні заяви, до яких я щойно повертався, Луценка і його екс-соратників про те, що дійсно порушення в «Укроборонпромі» і фірми, пов'язані з Гладковським, були. Тобто факти були. Луценко поїхав до Лондона. Залишилося порушень доказових лише на 10 мільйонів. А де 340? Доказів на 340 мільйонів гривень. Не стало їх чи як? Чи їх Луценко забрав з собою? Мені видається, що Рабошапка повинен дати пояснення суспільству саме з цього приводу, аби всі розуміли, чому саме такий стан справи і такий стан речей. Я не виключаю того, що Гладковський навіть вдаватиметься до якихось дій, аби залишити територію України. Але ось саме цього хотіла запитатися. На вашу думку, чи є ризики, що він намагатиметься покинути країну? Адже відомо, що його затримали саме після того, як він намагався це зробити. Його не випустили. Він згодом поїхав до ресторану у Борисполі, де його, власне, і затримали НАБУ. Чи, на вашу думку, буде він робити змоги ще покинути країну, але вже нелегально це якимось чином зробити? Ну, затруднююсь вам сказати, тому що одному, напевне, Гладковському і Богу відомо, ну, можливо, слідчим, наскільки є серйозною доказова база для того, щоб Сенарчука запроторити за грати. Якщо така доказова база є, є в Гладковському розуміння, що він просто не відкрутиться від конкретного судового вироку і врешті-решт опиниться за ґратами, то я думаю, що він швидше за все залишить територію України. Те, що він від'їжджав разом з сім'єю, от остання його поїздка, ну, є тому додатковим свідченням. І дійсно, в цій частині я вважаю, що Генеральна прокуратура і НАБУ спрацювали дуже правильно і не дали йому вилетіти, і затримали його. І до певної міри це вже вказує на те, що хоч якісь дії були вчинені для того, що людина, яка фігурує як основний винуватець у справі про розкрадання в «Укроборонпромі», це, ну, не рядова структура, хочу наголосити, у нас війна з Росією. Це гроші, які ми з вами платимо для того, щоб утримувати армію і воювати проти російського агресора. Щоб він покинув країну. Він поки що не покинув. Це дуже добре. Але як буде далі розвиватися події, буде залежати дуже багато, в першу чергу, саме від Рябошапки. На ньому персональна відповідальність, щоб він здійснював нормальний контроль, нагляд за слідством, і щоб воно проводилося оперативно, швидко, результативно, ефективно, щоб була достатня і доказова база. Я розумію, що йому в спадок могло залишитися абсолютно нічого з тих справ, які розслідувалися за часів Луценка. Але це вже така, він справа інша. Він отримав сьогодні посаду, отримав достатній рівень повноважень для того, щоб здійснювати правосуддя. Ну, перепрошую, слідство. Нагляд за слідством. Ну, вже так конкретно до Генеральної прокуратури. Також ми знаємо, що Гладковський має носити електронний браслет. Так, в нього вилучили закордонний паспорт. Чи є це достатньою такою мірою для того, аби позбавити його можливості, власне, так безперешкодно покинути нашу територію нашої країни? Ну, перешкоди, звичайно, роблять, але чи вони достатні, тут уже запитання. Ми ж не знаємо, чи всі паспорти у Гладковську вилучили. Ні ви, ні я цього не знаємо. Тим паче, згадайте історію із посольством Сейшельських островів, яке було відкрито, мабуть, і до сьогодні на території там П'ятого каналу. І якщо там не помиляюсь, чи його родичі, чи його син, чи ще хтось мають, є послом цих островів в Україні. Тобто там взагалі якесь диппредставництво чи посольство. Згадайте скандальну історію з купівлею картин, про яку в свого часу заявляв під час виборів колишній очільник СБУ Валентин Наливайченко, показував відповідні документи. Ну, тобто епізодів більш ніж достатньо, і як тут будуть, ну, для того, щоб висувати звинувачення до Гладковського, як він тут буде діяти, мені важко прогнозувати, але те, що треба, щоб правоохоронці пильно слідкували за ними, би він не спробував втекти з України, це однозначно. Я вважаю, що нагляд має бути цілодобовий і такого, ну, дуже
не те, що поважно в лапках, звичайно, фігуранта цієї справи треба тримати на контролі, щоб він раптом не покинув Україну в нелегальний спосіб, бо потім би навряд чи дістав. Ми цінується класична історія з Гонтаревою. Є стосовно неї звинувачення, вона в розшуку у нас пробуває, але з Лондона її не можуть дістати. Чому? От запитання. Тому що, мабуть, Лондон не видає. Ну, кажуть, не гумовий, але бачите, всіх наших чиновників він поміщає. От Луценко там уже... Забігаючи трошки наперед, ми будемо спілкуватися далі саме про пані Гонтареву. Вам відомо, мабуть, про інцидент такий, який трапився, власне, з огляду на випуск нового випуску «Вечірнього кварталу». Так, там був жарт. Як вважають, чимало людей не вдали щодо пані Гонтаревої. Хор «Вірьовки» заспівав з Євгеном Кошовим пісню, фігурантом якої, власне, була Гонтарева. Як ви ставитеся до цієї інформації? Чи чули щось? Так, я чув, звичайно, і бачив цю пісню. Ще вчора в соціальних мережах просто було шквал критики на адресу 95-го кварталу, що вони невдало пожартували. Да, жарт невдалий. Так, я думаю, що 95-й квартал собі рейтинг особливо не додав. Але справа в тому, що реакція більшості суспільства, як на мене, вона є абсолютно позитивною. Це свідчить про те, що саме Гонтарева і ті, хто сьогодні захищають, мають задуматися на те, чому суспільство так реагує на її наслідки, розумієте, наслідки роботи. Оце є головна причина. Бо ми сьогодні там намагаємося знайти крайнього, винуватити 95-й квартал, хор «Вірьовки» в цьому. Дійсно, вони там чинили негарно, але давайте говорити про першопричини появи таких жартів. Оце ось, сьогодні це треба розбирати. Натомість ми розбираємо вже наслідки. Дякуємо вам. Дякуємо за вашу думку, таку розгалужену. Дякую. Отже, Валерій Клочок, експерт з політичних питань, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Ну, а ми продовжуємо і, власне, переходимо до тієї теми, яку я вже оголосила попередньо. Отож, у новому випуску шоу «Вечірній квартал» студії 95 актор Євгеній Кошовий, жіноча частина Національного хору імені Вірьовки, виконали пісню-пародію «Горіла хата». Все б нічого, проте в якості головної героїні обрали колишню голову НБУ Валерію Гонтареву та підпали її будинку. Горіла хата, палала. Горіла хата, палала. В Лондоні жінка плакала. В Лондоні жінка плакала. Хата горить, горе не час. Співпала я. Хата горить, горе не час. А в Лондоні Валерія думає на Валерича. Номер викликав неабиякі дискусії з точки зору доречності та етичності подібних жартів. Сама ж Валерія Гонтарева, як повідомляє Радіо Свобода, назвала його ганьбою. Пробачення в неї вже встиг попросити міністр культури, молоді та спорту України Володимир Бородянський. Вибачте, Валерія Олексіївна, мені соромно за національно заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Вирьовки. Ну і пішов ще далі у своїх звинуваченнях на адресу 95-го кварталу міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофій Милованов. На його думку, такі жарти погано впливають на інвестиційний клімат. Більшість зовнішніх інвесторів сприймають Гонтареву як видатного реформатора. В той же час, на думку зовнішніх спостерігачів, Гонтарева знаходиться під тиском від Коломойського через рішення по Приватбанку. Також вони не розуміють, наскільки сьогоднішня влада є незалежною від Коломойського та інших олігархів. 95-й квартал асоціюється з владою, і жарти проти Гонтаревої можуть і будуть сприйматись як підтвердження зв'язків між олігархами і владою. Це може бути несправедливо, але така є реальність. Тому номер 95-го кварталу про Гонтареву прямим чином впливає на інвестиційний клімат в Україні, і цей вплив негативний. Власне, 95-й квартал, в свою чергу, не забарився з відповіддю, зазначивши, що квартал – це гостра політична сатира. Так було, є і буде. Квартал – це гостра політична сатира. Так було, є і буде. Навіть якщо це не подобається деяким політикам. Саме політики, їх дії, наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участь в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Також хотілося б звернутися до міністра культури, молоді та спорту Володимира Бородянського.
Пане Володимире, дякуємо вам за вашу реакцію. Ми запрошуємо вас на наступну зйомку вечірнього кварталу, щоб одразу після концерту ви сказали, за що вам соромно, а за що ні. Також звертаємося до міністра економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофія Милованова. Бажаємо вам успіхів, економічного стрибка і побільше інвесторів. Але якщо щось піде не так, можете сміливо звинувачувати нас. Ну і вже зараз ми йдемо на невеличку рекламну паузу, після чого побачимося вже у головній студії, де будемо говорити про Держбюджет 2020.